Мальовничі колоритні індустріальні пейзажі, земельна порода, що нагадує соковитий шматок свіжоспеченого торта. Насправді ж, зона обрушення, як наслідок розвідки та видобутку залізної руди. 4 роки тому криворізькі дослідники, проаналізувавши фрагменти архівних матеріалів, що вціліли під час Другої світової, натрапили на старовинний рудник. Подобний рудник, а точніше 44-метрова розвідувальна штольня, относится к объектам индустриального наследия города Кривой Рог. То есть те объекты, которые, те рудники, которые относятся еще к прошлому веку. По старым картам, по старым архивам мы обнаружили его. В первый раз порядка 2 дней здесь проводили раскопки, пока наконец-то наткнулись на его вход. И теперь вот каждый год из-за характера местности, из-за постоянного осыпания почвы, именно раз в год он опять засыпается и необходимо пройти такие земляные работы. Цей, на перший погляд, вузький лаз приховує всередині чимало цікавинок. Штольня й досі зберігає залишки діяльності шахтарів майже 100-річної давнини. Побачити на власні очі нутрощі старовинного рудника нещодавно вдалося Богданові. Всередині було дуже цікаво. Там повністю навкруги руда. Земля така, вона потріскана як глиною. І в стінах були такі стальні, як брива, залишилися. Ще з того часу. Щороку дослідники вимушені відкопувати це місце, адже ґрунт просідає, ховаючи у собі фрагменти промислового минулого Криворіжжя. Принагідно фахівці застерігають охочих до експериментів. Вояжі у провальні воронки без спеціального оснащення та без супроводу підготовленого персоналу украй небезпечні. Денис Пляц, Іван Баранов, «Цей день».